Прилавки на соціально значимі продукт м'ясо рясніють різними видами – свинина, яловичина, телятина. Тут є все, чого душа бажає. А душа покупців, як виявилося, бажає лише одного – щоб ціни не були такими високими. Особливо скрутно пенсіонерам. Дорого, ну як, а ну подивіться. Ну, кістку брати з пенсії 1500 гривень, а ну, ой, господи, десь раз у місяць. Коли пенсія, то туди беремо. Говядину, більше говядину. Бо подорожала, тепер то вже й не купуємо, бо з пенсії не дуже вистачає. Для внука часто. Більш-менш можуть бути. Як, ну, на мою пенсію, звісно, краще, щоб менші були. А так, я знаю. Якщо б зменшили, то б краще би було. Самі ж продавці м'яса кажуть, що ціни стабільні і не дуже змінилися. Хіба що свинина, кажуть, здорожчала, але причини цього пояснити не можуть. Щось піднімається в ціні, щось стабільна ціна. Допустим, говядина, яловичина, телятина, поки стабільна ціна, свинина чуть пригає вверх-вниз. То нехватка чогось, то я знаю. Не можемо сказати по свинині, чому воно пригає вверх-вниз. Ціни поки що стабільні. Попит з людськими доходами. Є у людей трішки грошей більше, йде м'ясо. Грошей стало менше, йдуть овочі. І хоч м'ясо – задоволення не з дешевих і не кожен в змозі його собі дозволити, все ж, зізнаються продавці, мають постійних клієнтів. По-любому воно чуть-чуть, звісно, оборот убавився, бо убавився, але так стабільні клієнти. Качество, головне, качество, щоб було м'ясо і постійні клієнти стабільні. У нас кожен має своїх клієнтів, кожен має своїх. В основному на них і виходимо. Покупці ж, в свою чергу, намагаються хоч іноді ласувати м'ясними смаколиками. А дехто на ціни і взагалі не зважає. Самоє доброє, самоє вкусне. Я люблю дуже їсти. І говядину, і свинінку, і копченоє, красивоє. Я беру філе. Коли беру, помілки беру. Не знаю. Фарш я стараюся не брати. Я люблю фарш свій. Помию м'ясо, помолю його вдома. Я знаю, в яких я умовах його. А так стараюся. Філе беру, гомілки, бедро беру, свинину. Свинину, корейку. Я беру, мені треба, то я беру, я не потрапив на ціна. Треба мене відбивнути і все. Але є й такі, кого ціна на м'ясо вже давно не цікавить. Адже кілька років м'ясо припинило входити до їх основного раціону. Мав начатися 40-днівний піст. Якось то пішло день за днем, справи, діла, якось зовсім я відійшла з цієї теми. І я тільки зрозуміла, що тиждень прийшов, я, при тому, що я 5 разів в тиждень їла м'ясо, до мене це був взагалі шок, що я спокійно, так без всякої істерики, це все нормально мені пішло. Коли прийшло 40 днів, я зрозуміла, що мені намного краще і легше. Пані Алла зізнається, що необхідність білка в організмі важко переоцінити, але додає, що і в рослинних продуктах легко знайти білки, що містять всі незамінні амінокислоти. Квасоля – це білок, брокколі – це білок, цвітна капуста – це білок, наша капуста білокачана – це білок. Потім я беру сири сичужні, це може бути моцарелла, це може бути адигейський сир і може бути сир тофу, який на соєвій основі. Така дієта, на думку пані Алли, в комплексі з фізичними навантаженнями надзвичайно добре впливає на її самопочуття. Я сплю 5 годин і мій день 10-12 часів в рухомому стані, я сиджу дуже мало, тому це я спокійно виходжую, мені не треба, не так всі нічую, я спокійно це, не сприймаю, що це якась тяжка робота чи тяжко ходити. Ну, це моя думка, я не хочу її робити як висновок глобальний. Це, що я пройшла сама і то, що я можу вам розповісти. А от лікарі про вегетаріанство кажуть, що головне – це слідкувати, аби раціон і справді був збалансований і спланований. І тоді такий спосіб харчування може використовуватись у медичних цілях для профілактики різних захворювань.